the Dobrudja Ukrainian dialect. Khakhlatskiy jazyk. Ruski jazyk. Numbers. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восім, дев'ять, десять. Greetings and phrases. Здравствуйте. Добре утро. Добрий день. Добрий вечір. Спокійна ніч. Приятно сна. Добре здоров'я. Прощайте. Іди із Богом. Іди з спокою. Да. Ні. Спасибі. Спаси Господи. Нема за що. Ізвиняйте. Нема нічого. Вогориш по-хахлацьки? Да, вогору по-хахлацьки. Ні, не вогору по-хахлацьки. Да, вогору по-хахлацьки, а трошки. Вогориш по-українськи? Вогориш по-руськи? Вогориш по-румунськи? Може, може будь. Не знаю. Пожалуйста, я тебе любу. Я добре. Царство небесне. Як тебе звать? Мене звать. І скудва ти? З приїздом. Скільки часов? Не поминаю. Поминаю. Ратуйте! Христос воскрес. Уістину воскрес. Христос воснися. На небеса веснися. Многая лета. Я Хохол. Наш язик ніколи не помре. Vocabulary. Мачуха. Мати. Батько. Баба. Дід. Брат. Сестра. Дочка. Син. Дядько. Тьотя. Верішкан. Верішора. Муж. Жена. Кум. Кума. Сваха. Свекур. Чоловік. Жінка. Люди. Приятель. Создані. Хати. Комнати. Тин. Ложка. Вилка. Ножик. Фартух. Платочок. Тарілка. Стіл. Скамейка. Кіт. Собака. Качка. Гуска. Корова. Риба. Рибалка. Рибальство. Кирган. Лодка. Бабайка. Кармаки. Комиш. Море. Зиб. Верба. Суп. Борщ. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота і неділя. Думати. Баклажани. Огірочки. Моркова. Перець. Чушка. Капуста. Картошка. Цибуля. Петрушка. Кабак. Васильчик. Чепчик. Любисток. Кроп. І бурак. Яблук. Груша. Коркодуші. Виноград. Шовковиця. Кислятка. Гутуля. Каун. Кабак. Черешня. Вишня. Сливи. Чесні. Черстик. Ягода. Вода. Молоко. Вино. Водка. Чай. Мед. Яйця. Мука. Сахар. Голова. Глаз. Нос. Рот. Рука. Нога. Нігті. Палець. Плеч. Слобода. Город. Легкі. Важкі. Батюшка. Церкова. Гробки. Учитель. Школа. Свальба. Христини. Похорон. Судьба. Юбка. Сапоги. Штани. Рукавиця. Байструк. Золото. Серебро. The Lord's Prayer. Отче наш, Отче наш, іже єсі на небесі, да святиться ім'я Твоє,
да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небі і на землі. Хліб наш нащучний дажде нам, Господи, днес, і остави долги наші, як і ми оставляєм должником нашим. І не веди нас у скушення, а збавь нас від лукавого, яко Твоє царство і сила на веки веков. Амін. Sample text. Сорвалася на море фортуна. Сорвалася на море фортуна, всю фортуна. Фортуночка, братціх, небольшая, небольшая. Ой, дай небольшая, только волновая, волновая. За волной ничего не видно, все не видно. Ой, дай только видно, лоточка, чернее, все чернее. Бабаючки, братці, зелененькі, зелененькі. О, дай гребеть, братці, гребеть нарабете, нарабете. Всьом білі ручокне, жальте, не жалете. Вітер віє, а у полі вітер віє, а у доленочки туман. Мене дівушки не люблять, перевдався у чужий край. Поклав шапку на головку, сам садився на коня. Прощай, прощай, моя мила, спалюбовниця ж моя. Моя мила, як зачула, білі ручки зломала. Як зломала, та й сказала, піду з гора, утоплюся. Не топлюся, моя мила, бо й голодна я й вода. Було тобі не приходить без подружки до мене. А й не хотіла, мой миленький, щоб подружка все знала, бо подружки личко біле, брові чорні, як шнура.